Постійна загроза блекаутів, вимкнення світла, енергетика – це те, що зараз у всіх на слуху, всіх цікавить. Про те, що зараз відбувається в галузі, і, зокрема, в атомній, будемо говорити з моїм співрозмовником, це президент Енергоатому Петро Котін. Вітаю вас. Вітаю. Давайте почнемо із поточної ситуації на ЗАЕС. Безпрецедентний випадок – захоплена атомна електростанція. Що там зараз? Дійсно, ну, можна сказати, на початку війни, тому що це сталося протягом 10 днів після початку війни, коли атомна станція була захоплена рашистами після обстрілів інфраструктури атомної станції, в тому числі були влучання і в перший енергоблок, де знаходиться в реакторному відділенні, де перебуває атомна ядерна палива. І також дуже оці обстріли, вони зачепили дуже багато інших інфраструктурних об'єктів на Запорізькій атомній станції, що було само по себе дуже небезпечно і розглядається як акт ядерного тероризму, який зробили рашисти, коли це захопили. Також вона перебуває досі під окупацією, Запорізька атомна станція. Різний ступінь тиску на персонал атомної станції протягом всього цього періоду. І від тортур, від захоплення цього персоналу, близько 200 людей, ми знаємо, з персоналу були, пройшли через цю яму, через, як вона називається, це камери, в які вони беруть людей, і там далі роблять з ними тортури. А що вони хочуть? Тиск. На що вони людей забирають? На що вони хочуть захопити атомну станцію, перевести весь персонал під Росенергоатом і фактично використовувати цю атомну станцію як свою власність для роботи на подачу електрики на окуповані території і на Росію. Це сама велика атомна станція в Україні, не тільки в Україні, але й в Європі. Ну, ми пишалися цим об'єктом, тому що він безпечно працював на протязі всіх років, до 40 років експлуатації. Не було ніяких випадків, які би загрожували ядерній чи радіаційній безпеці цього об'єкту. Але зараз, протягом цього періоду окупації, ми мали 20 подій, дуже серйозних подій, в тому числі за шкалою НЕС. Це міжнародна шкала оцінки ядерних подій на енергоблоках. Рівнем 3 оцінюється подія, яка сталася на Запорізькій атомній станції. Одна з них. Для прикладу вам можу сказати, що Чорнобильська катастрофа і Фукусімська, вона оцінюється рівнем 7. Тобто, а тут 3? А тут 3. Тобто тут, ну, в половину менше, ніж така катастрофа, вона вже сталася на Запорізькій. Ну, фактично, росіяни використовують ЗАЕС як ядерний щит. Вони не прикриваються, вони шантажують, ну, можна казати, що всю Європу. Так, вони використовують Запорізьку атомну станцію як ядерний щит, дійсно, як свою військову базу. Вони розмістили там своїх військових, там 500 в середньому там перебувають цих загарбників. І також вони захопили приміщення, які там інфраструктури станції, які використовувалися, повинні бути використовуватися для реакції на можливий ядерний радіаційний інцидент. Вони всі захоплені, вся ця інфраструктура порушена. Тисне персонал, і персонал тиснуть на нього, щоб він писав контракти на роботу з Росенергоатом. Персонал, звичайно, вимушений в цих умовах, деякі люди пишуться. Є, але дуже багато ще є патріотів України там на станції, які відмовляються це. А є цифра, скільки людей погодилися співпрацювати, працювати на росіян? Дивіться, у нас всього там в мирний час було 11 тисяч людей. Зараз там залишаються в Енергодарі через те, що там не дозволяють виїзд з Енергодара працівникам атомної станції. Близько 6500 людей на станції. На сьогодні працюють близько 4500 людей. Інше знаходиться, 2000 знаходяться працівники станції, знаходяться на так званому графіку у нас Н1, коли ми продовжуємо виплачувати їм зарплату, але заробітну платню, але рашисти заблокували доступ їх на станцію, перепустки, і вони не можуть попадати на станцію через те, що вони не погоджуються підписувати. За нашою інформацією,
люди, з якими ми призупинили контракти з Енергоатомом через те, що вони підписали контракти з Росатомом, це близько 1500 людей на сьогодні. Із 6000, які залишаються? Із 6000, які залишаються. Але ми не всіх знаємо, інформація від нас ховається, і ми не маємо доступу до цієї інформації. Там же ж навіть заступник головного інженера викликався бути директором. Чи змусили, так, чи викликався? Це зрадник Чернічук. Дійсно, він виконував довка обов'язки головного інженера, він заступник головного інженера був. Але коли виконуючим обов'язки генерального директора весь цей час був пан Мурашов, який був твердий в своїй позиції вірності до України, до нас, і пройшов також через оці захоплений його цими загарбниками, він 3 доби провів там в цій клітині, і після цього він був викинутий на територію України фактично через те, що він не погодився з ними працювати. І після втручання і пана Гросі, директора генерального МАГАТЕ, і фактично президент України Володимир Зеленський, і пан Макрон, президент Франції, приймав участь в його звільненні. І він був звільнений, і зараз він з нами знаходиться тут, в Києві. І в той самий період Чернічук працював головним інженером, виконував обов'язки. Після того, як це сталося з Мурашовим, Чернічук прийняв для себе рішення зрадити Україну і перейти на бік окупантів. Це було дуже важким для нас фактично ударом, тому що він за собою повів, в тому числі і частину персоналу, яка працювала разом з ним. Тут треба пояснити, нащо росіяни ламають українців? Чому вони не можуть завести 100% російських атомників, які би працювали на Запорізькій атомній електростанції? Бо ну, ми всі розуміємо, що станції приблизно плюс-мінус збудовані в один час в Радянському Союзі. Дійсно, станції вони збудовані по радянському проєкту, і російські станції, і наші станції, але по-перше, на наших станціях дуже багато було виконано заходів підвищення безпеки, і це за європейські гроші робилося, був відповідний кредит, отриманий на Екенергоатом, і зараз ми закінчуємо фактично цю програму. І тому блоки дійсно дуже різні, в Росії нічого такого не робилося, зараз у нас набагато безпечніші блоки. Тому перше, коли вони зайшли, перші півроку, вони взагалі просто вивчали ту технологію, яка використовується на наших блоках. Це по-перше. По-друге, тобто просто так взяти персонал, який не підготовлений до цього блоку, російський, він не може експлуатувати цей блок. Друге, блоки, вони, кожен з них, так, вони по одному проєкту, але кожен з них унікальний насправді, тому що деякі системи виконані по-іншому, і коли ви готуєте оператора для роботи на ядерному об'єкті, коли він отримує свою ліцензію, він отримує ліцензію саме на експлуатацію оцього енергоблоку, оцього об'єкту. І для того, щоб підготувати таку людину для експлуатації цього енергоблоку, для того, щоб він відповідав в повному обсязі за ядерну радіаційну безпеку того самого реактора, на якому він буде працювати, це дуже багато часу потрібно. Вони можуть привести своїх фахівців, але після того, по-перше, цих фахівців потрібно знайти, їм, в них також немає вільного персоналу, який просто так... Тобто за тисячі. Так, це дуже багато людей, і вони мають свої енергоблоки, які експлуатуються. Цю людину ну, важко підготувати, і він повинен постійно підтримувати свою ліцензію. Тобто раз на 3 місяці, якщо у нього перерва, в 3 місяці вже по відповідно до законодавства він повинен проходити нову перепідготовку на тобто роботу. Це не взяли пенсіонерів, це як у льотчиків. Весь час треба вчитися. Весь час потрібно вчитися і весь час потрібно експлуатувати. Якщо ви не експлуатуєте енергоблок там протягом 3 місяці, ви вже не можете просто повернутися і його експлуатувати. А тут, ну, уявіть собі, вони приходять на той блок, на якому вони ніколи його не бачили, і тут їх поставити, і вони будуть там працювати, це неможливо просто. І крім того, таких людей ну, важко знайти. Ці люди, вони весь час працювали на Запорізькій атомній станції, вони знають
все, як всю конструкцію цього енергоблоку, і вони мають ліцензію на його експлуатацію, саме на цей енергоблок. Тому, ви знаєте, якщо Путін підписував оцей наказ, коли створювалося це фейкове підприємство, в якій вони зараз всі виганяють... Ну, ніби Запорозька ГЕС, але російською пропискою. Так, да, за російською адресою, точно так. І фактично, що вони знали, він прописав там в указі, що ліцензії продовжують діяти українські. І для того, щоб отримати ліцензію Росатому, вони зараз працюють над цим, але в планах у них десь к вересню місяця тільки це зробити. Ну, вони то її захопили, але все одно ЗС – це частина української енергосистеми. Як відбувається взаємодія з Києвом? І чи є у вас контакт із окупантами, які зараз керують на станції? З окупантами ми не контактуємо. У нас фактично тут знаходиться легітимне керівництво Запорізької атомної станції, 120 людей, в тому числі бухгалтерія, в тому числі і робота з персоналом, і в тому числі економіка, фінанси. Це все зараз знаходиться тут. І на Запорізькій атомній станції нічого цього немає. Тобто сервери всі вони тут знаходяться, і вони не мають доступу до цих серверів. Тобто ми повністю зараз виплачуємо і заробітну платню персоналу, і всі інші справи ми робимо, і технічні в тому числі, ми вирішуємо тут, з офісу, з Києва, саме генеральним директором, легітимним Запорізької атомної станції, головним інженером і людьми, які їм підлегли зараз і знаходяться тут. 120 людей зараз тут знаходяться. Працівників Запорізької атомної станції, але ми не маємо доступу до майданчику, на жаль. І таким чином фактично рашисти контролюють там технічну ситуацію, всі блоки зупинені. На сьогодні два енергоблоки знаходяться в гарячому стані. Нещодавно, близько двох тижнів тому, регулятор обмежив дію ліцензії на експлуатацію цих енергоблоків тільки холодним станом. Треба, щоб ви пояснили, гарячий, холодний стан, не всі розуміються. Ну, найбезпечніший стан – це холодний стан енергоблоку. Це повністю вимкнений? Повністю вимкнений, повністю, скажімо так, кімнатної температури. Для того, щоб блок пустити, щоб він розпочав виробляти електроенергію, його потрібно розігріти, перевести в гарячий стан, так званий в гарячому стані. Він знаходиться на параметрах, це температура близько 290 градусів в першому контурі Цельсія. І це нормальний параметр першого контуру при роботі. І після цього можна включити реактор, і після цього можна включити турбогенератор, видавати електрику. Я буду зразу уточнювати. Тобто гарячий стан, підтримується життєдіяльність зараз, станом на зараз. Але електроенергія в мережу України не віддається? Ні, не видається, і реактори не працюють. Він просто перебуває в гарячому стані, він бере зараз електроенергію з енергосистеми України, 100 МВт вони, близько 100 МВт. На функціонування? На те, щоб працювали насоси на цьому енергоблокі. За рахунок роботи цих насосів, вони там дуже великої потужності, по 5 МВт кожний. І вони фактично розсіюють тут цю теплоту, яку вони споживають з енергосистеми України через ту електрику, яку вони беруть 100 МВт. І вони виробляють пару, по-перше, через це, і по-друге, вони підтримують оцей гарячий стан, тобто контур не остиває, а знаходиться в цих гарячих параметрах, до яких він доведений. Наскільки це безпечно? Ми всі пам'ятаємо про Чорнобиль, досі наслідки відчуваємо. Чим нам загрожує поточна ситуація на Запорізькій атомній електростанції? В першу чергу вона загрожує нам постійна деградація обладнання. Чотири енергоблоки знаходяться в холодному стані. Що вони роблять там, нікому не відомо. Але вони на двох енергоблоках мають зараз свою важку техніку. На першому і другому енергоблоці в Мажзалах. І це дуже небезпечно. Там в обихівку у них, Бог знає, що ще у них є. Так, по-друге, зараз холодний період року і для того, щоб працювали всі системи безпеки на всіх енергоблоках Запорізької атомної станції, ви не можете просто зупинити енергоблоки, тому що там є ядерний матеріал. Він знаходиться в активних зонах всіх реакторів, він знаходиться в басейні, який прилягає до реакторів, відпрацьоване ядерне паливо. Воно потребує постійного охолодження.
І для того, щоб воно охолоджувалось, вам потрібно контролювати параметри того обладнання, яке виконує це охолодження. А для цього вам потрібна нормальна температура в приміщенні, де знаходиться це обладнання. Якщо ви все це заморозите, то фактично ви не будете забезпечити роботу і систем безпеки, і систем нормальної експлуатації. Тому вам потрібно підтримувати цю температуру, а щоб підтримати температуру, вам потрібна пара. Щоб мати пару, вам потрібно мати один блок на потужності, як мінімум один блок на потужності, щоб він виробляв пару. Як вони зараз виходять із ситуації? Вони тримають два енергоблоки в гарячому стані, і за рахунок оцього гарячого стану вони беруть небагато пару з цих енергоблоків і фактично його використовують в цих цілях. Це абсолютно непроєктний режим на сьогодні, який використовується там. Можливо так робити, так, і це тривало вони вже роблять, але це також деградація того обладнання, яке встановлено на блоках 5 і 6. А якщо повністю зупинити, якщо що повністю, тоді? Чи вдасться тоді повністю запустити? Чим це небезпечно? Чим більше ситуація триває оця з окупацією, чим далі продовжується деградація всього обладнання. Навіть в тому обладнанні, яке знаходиться в холодному стані, в обладнання відкрите, воно має контакт з повітрям, і це зализа, воно все зализа, це обладнання, воно повинно бути законсервоване, для того, щоб не було ржи, щоб не було цього ржавіння, да, на елементах обладнання. Чим більше воно перебуває в такому стані, тим більше наслідків ви можете мати. Також електричне обладнання, яке не працює тривалий час, також, як правило, все це обмотки електричні, вони накопичують вологу, і все це буде призводити до того, що обладнання буде масово виходити з ладу. І після того, як буде деокупація, я думаю, що ми не зможемо раптом запустити енергоблоки. Там буде період часу, десь може 2-3 місяці, перш ніж ми зможемо оцінити безпеку і можливість запуску цих енергоблоків. Ну, може, наївне запитання, але всю осінь, коли йшлося про бойові дії, боялися вибуху. Чи може вибух статися при оцих маніпуляціях з переведеннями з холодного в стану в гарячий, навпаки? З вибухом, як таковим, він може статися, якщо будуть обстріли. І якщо буде при влучанні да, в ядерний матеріал, тоді ви будете мати вибух. І розкидання цього ядерного матеріалу по широкій території, і після цього цей матеріал, він радіоактивні речовини з нього будуть виходити в повітря. Так. А в іншому випадку там не може бути вибуху, але може бути паливо перегріватися і до таких температур, коли буде розплавлення самих конструкційних матеріалів, які тримаються паливо, і це фактично буде ядерна радіаційна аварія. Запорізька атомна електростанція, вона найбільша в Україні, це половина атомної енергетики і це… Майже половина. І п'ята частина загальної кількості електроенергії, яка вироблялася в Україні до війни. Росіяни сплять і бачать перевести ЗАЕС на Росію. Чи це взагалі можливо? І за яких умов це можливо? І як ми можемо це зупинити? Дуже велика потужність, як ви сказали, 6 тисяч мегаватт. Вона потребує також і ліній, потужних ліній зв'язку. Було 4 лінії зв'язку Запорізької атомної станції, 750 кВт. З українською енергосистемою. На сьогодні тільки одна з цих ліній знаходиться в експлуатації. Це ця лінія, через яку зараз йде оцей 100 МВт з української енергосистеми на власні потреби Запорізької атомної станції. Три інших пошкоджені, і поновити їх зараз неможливо. Для того, щоб перевести на російську енергосистему, їм потрібно мати такої ж потужності 4 лінії. Ці лінії, вони, вибачте, не 3 копійки коштують, вони
коштує там мільярд фактично в доларах, і це потрібно вложитися і побудувати. Тобто вони б хотіли, але поки можливості в них? Я думаю, можливості в них немає, у них сенсу немає це робити. Так? Тобто політично може бути і так, але технічно ніякого сенсу немає, тому що вони, в принципі, мають достатньо електрики в Криму, і куди б вони розпочали її подавати, цю електрику з Запорізького. А електрика в Криму звідки береться? Вона з Росії, підходить з російської системи, і також вони мають там газогенераторні станції в Криму. Тобто він десь до 2014 року він брав близько 600 мегаватт з української енергосистеми. Тобто це не дуже велика потужність, вона забезпечена. І 600 мегаватт – це в 10 разів менше, ніж виробляє Запорізька атомна станція. Тобто тут, куди вони будуть дівати оце 6 тисяч мегаватт Запорізька атомна станція, то також невідомо. Ну, може, на ту за планами в їхніх планах на окуповану частину України, але зважаючи на плани України деокупації, то, напевно, нема сенсу поки вкладатися в мільярди в лінії. Я би сказав, що політично вони цю ціль заявляють, технічно і фактично це їм не потрібно, і зараз немає ніякого сенсу це робити. Якщо буде тривала окупація, во що я, звичайно, не вірю, 5 років, 10 років, може в той період тоді це має якийсь сенс для них, але так як вони мають дуже мало часу, я думаю, не потрібно навіть починати. Повертаючись до теми безпеки, з'явилися супутникові знімки, що росіяни спускають воду з Каховського водосховища. До цього були пошкодження, коли виступали з Херсона, вони пошкодили дамбу. Як це впливає на ЗАЕС і які небезпеки несе? Ну, це в першу чергу екологічна небезпека. І навіть не для ЗАЕС, а для тих міст, які знаходяться на берегу Каховського водосховища. Тому що рівень знижується і відкриваються водозабори, і місто не буде отримати воду, яку вони отримали з Каховського водосховища. Що стосується безпосередньо Запорізької АЕС, так, є небезпека, але вона стосується... Вона може реалізуватися, може не реалізуватися, тому що Запорізька атомна станція має на своїй території ставок охолоджувач. В цьому ставку охолоджувач достатньо води, і рівень там на сьогодні 16,4 метри. І цей рівень достатній для того, щоб охолоджувалися і конденсатори, які фактично зараз не охолоджуються через те, що блоки не працюють. І також були запитані системи безпеки, які знаходяться на Запорізькій атомній станції. В самому водосховищі рівень на сьогодні близько 14 метрів, він падав до 13,7, але зараз трошки підріс. І якщо буде зброси якісь води от з території Запорізької атомної станції, цей рівень, який зараз там є, він піде донизу, потім вам буде потрібно його додати з Каховського водосховища. Якщо рівень в Каховському водосховищі буде нижче, ніж 12,8 метрів, тоді ви не зможете цього зробити. Ось така відкладена фактично небезпека є. Тобто, перше, рівень в Каховському водосховищі піде донизу нижче, ніж 12,8 метрів. І потім на Запорізькій атомній станції рівень, який зараз нормальний, який зараз підтримується, також піде до 12,8 метрів, тоді буде небезпека. Ви так чітко сказали, скільки метрів зараз у цьому охолоджувальному ставку є. Ви ж на Запорізькій АЕС і починали кар'єру свою, були директором. У вас зараз з ними є зв'язок з працівниками? У нас є зв'язок з ними. В принципі, ми отримуємо від них інформацію постійно технічну. Генеральний директор, головний інженер знаходиться. І ми маємо цю технічну інформацію по всім параметрам, які там є. Але, звичайно, рашисти намагаються перервати ці всі зв'язки. Періодично ми зв'язок теряємо. Саме зараз ми не маємо зв'язків з Запорізькою атомною станцією, починаючи з вчора. А який настрій у людей там? Вони в шалених умовах, тиск, змушують перейти, та ще й окупація. Що кажуть? Ну, ми, в принципі, зараз розглядаємо чотири категорії людей, і дійсно є навіть така категорія, яка чекала рашистів, і
Ну, дуже мало таких людей там є. І це підписала, звичайно, першими Че Гевара і зрадила Україні. Інша категорія людей, які вимушені були через тиск, через тортури підписати, це також інша відповідальність по цим людям. Третя категорія людей, яка просто бажала отримати додаткову заробітну платню. І четверта категорія людей – це фактично наші патріоти, які відмовляються при будь-яких умовах підписувати ці договори. Ми радіємо, що там дуже багато таких людей, які залишають протягом вже майже року вірність України, продовжують фактично працювати з нами, а не з рашистами. І це основне, що не дає їм фактично переключити і вкрасти остаточно Запорізьку атомну станцію від нас і перевести його під Росенергоатом. Давайте поговоримо ще про інші, бо загалом-то в Україні є 15 енергоблоків, так? 6 із них на Запорізькій, 9 в інших. В якому стані вони зараз? Чому питаю? Бо коли минулого тижня з'явилася інформація про те, що запустили в роботу два блоки, то почалося ух, а що було, а чи були обстріли, як це так, вони не працювали. Був плановий ремонт на одному з енергоблоків, і ми його значно скоротили, і в три рази, насправді, ми скоротили цей ремонт. Ми перенесли частину ремонтних робот на наступний період, і фактично блок був перевантажений, блок не може працювати більше, ніж у нього є ядерного палива. Тобто є планові роботи? Планова робота, був плановий ремонт, у нас працювало 8 енергоблоків. І фактично був дуже скорочений цей ремонт для того, тільки що перевантажити енергоблоки, він був запущений в максимально стислі терміни знов до енергосистеми. Інший енергоблок – це маленький енергоблок ВВР-440, і по ньому він працював, там два турбогенератора, один був несправний протягом багатьох місяців. Зараз він був відремонтований у наших партнерів в Польщі. Рутер був привезений, відповідно, його також підключили до енергосистеми других. Тобто блок сам працював, але він працював на... Ну, тобто це планові роботи, які не пов'язані, в принципі, з блекаутами, перевантаженнями? Дійсно, але, звичайно, ми 1250 МВт додали, і якщо ви можете побачити, зараз немає відключень з моменту, коли ми цей блок... Тобто це дякуючи цим плюс двом блокам? Так, звичайно. Ну, також є і... Справедливості раді потрібно сказати, що і додала потужність гідрогенерації української через те, що збільшиться весна, так, додатковий паводок і все таке інше. Але 1250 МВт воно додало, фактично вирішило ситуацію з дефіцитом електрики в енергосистемі. Після Чорнобильської катастрофи в українців ставлення до атомної енергетики було, знаєте, таке з пересторогою. Зараз, звичайно, інакше вже дивимося на атомну енергетику, в тому числі і з одного боку є небезпеки в разі бойових дій, з іншого боку, от зараз плюс два блоки і відразу кілька днів є світло. У вас є плани розвивати атомну енергетику, добудувати нові блоки, вже є контракти. Розкажіть, що це можуть бути за блоки? Ну, це два енергоблоки підписано, і є постанова Кабміна, рішення Кабміна, що це буде IP-1000, два енергоблоки. І на Екенергоатом... Тисяча, даруйте, буду вас зупиняти, це такі енергоблоки, як, наприклад, на ЗАЕС? По потужності так, але він набагато сучасніший енергоблок, він має пасивну систему безпеки, він має, ну, він сучасний фактично. Цей енергоблок і цей дизайн, йому він старіший, ніж 40 років вже, і він радянський дизайн. І ці енергоблоки нові, вони новітньої розробки, і компанія Westinghouse цей проєкт розробила, зараз ми маємо з ними. Вже три контракти підписані. Це американці? Американці під будівництво 5-го і 6-го енергоблоків. Вони також поставляють наш давній партнер Енергоатома, вони постачають нам паливо, і половину палива ми зараз беремо від них. А з початку війни ми відмовились від російського палива, і зараз будемо повністю все
палива або постачати з Вінселдауса, або виробляти самі. Через 3 роки ми розгортаємо це виробництво за американську технологію. Через 3 роки тільки почнемо? Тільки почнемо. А ще скільки років на те, щоб збудувати? Щоб побудувати енергоблоки? Так. Енергоблок один будується, якщо все є і всі сили, ресурси на місці, тоді він може побудований за 5 років. Це... Тобто 3 плюс 5, мінімум 8. Ні, ми говорили про паливо, а зараз ми говоримо про енергоблоки. Це відокремлена річ. Енергоблок 5-6 років він будується. Спочатку першого бетона і до включення в енергомережу. Сума там шалена. Один енергоблок вартує, поправте мене, якщо я помилюся, 5 мільярдів доларів. 5 мільярдів. Так, є контракти. Мільярдів. Що це за гроші? Це Україна чи це донори? Фактично, це гроші на сьогодні, як джерело ми розглядаємо, американський Екзимбанк. І є відповідні наміри підтверджені цього банку. Зараз ми працюємо над цим фінансуванням. Вони виділяють 9,7 мільярдів доларів на будівництво 2 енергоблоків. Я читала про 2, але є наміри про 9. Так, є наміри. Це ми настільки такі хочемо збільшити в ідеальних умовах після війни, збільшити виробіток електроенергії, чи ми розраховуємо, що якісь станції доведеться виводити вже в експлуатації? Нащо так багато? І те, і інше. Дивіться, як ми сказали, блок будується до 6 років. Один, тобто зараз вже потрібно думати про заміщення тих енергоблоків, які зараз у нас працюють, ті 15 енергоблоків, які працюють. Тобто ми розуміємо, що більше 60 років вони працювати не будуть. І це нормальна мирова практика. Фактично вони проєктувалися на роботу на 30 років. Зараз ми продовжуємо, як і во всьому світі, поступово до 60 років. Але ці 60 років будуть вже виходити, починаючи з кінця 30-х років. І тобто пора? Вже пора будувати нове, що буде заміщувати. Якщо економіка буде потребувати електрику, трошки швидше потрібно вводити додатково, і там вже вирішувати, чим замішувати ті блоки, які будуть виводитися. Якщо буде ситуація більш-менш така сама з споживанням, як зараз, то вони просто будуть йти на заміщення тих потужностей, які будуть виводитися з експлуатації. Ну, якщо ми орієнтуємося на 40-й рік, тоді, звичайно, вже десь в 32-му році нам потрібно починати будівництво, щоб встигнути. Таким чином, два енергоблоки – це перші. Потім ми розглядаємо ще два нових майданчика, нових старих майданчиків, так скажемо, тому що на цих майданчиках було прийнято рішення ще при Радянському Союзі. Це Чигиринський майданчик і Одеський майданчик. І ми на сьогодні працюємо, співпрацюємо з адміністраціями і Черкаської області. Тобто на орбіті може з'явитися АЕС? Да. В Чигиринській. Так, дійсно. Це ж улюблене місце всіх сталкерів з половини України. Так, орбіта – це основний майданчик, на якому ми будемо будувати фактично станцію. І там дуже велика підтримка населення. Проводили опитування людей, і фактично там до 65% там підтримка. Це про те, що було таке обережне відношення після Чорнобиля, але зараз люди розуміють, що це таке. І також Одеська область, там Теплодар є таке місто, де також планували будувати АЕС ще при Радянському Союзі. Зараз також дуже великі перспективи про те, що це можливо буде зробити. Але це після того, як ми вже будемо закінчувати блоки на Хмельницькій атомній станції. Але чому Міденхаус? Чим вони краще за інші блоки? Ну, давайте так, якщо дуже грубо, бо не атомники нас будуть дивитися. Ну, є фактично, якщо ми дивимося на цю технологію 1000 мегаватт плюс один енергоблок, то не дуже багато виробників. Це Росія фактично, яку ми будемо обмежувати максимально во впливі на нашу атомну енергетику і будемо повністю відмовлятися. Фактично ми вже відмовилися. І інша – Южна Корея,
Південна Корея, яка має свій проєкт. Але цей проєкт вони розробили, базуючись також на оцій технології P1000, потім вони його вдосконали, там перевели на... Зробили локалізацію по своїм заводам, і зараз вони можуть постачати і на експорт цю технологію. Так? Після цього французи з реакторами АПР, власними до 1600 МВт, але ми вважаємо, що це дуже велика потужність для нас, для одного енергоблоку, і Вестінгаус більше нікого немає на сьогодні. Вестінгаус, фактично, він в основі лежить технології південно-корейської, і також китайці також розвивають свою технологію на базі, в тому числі і P1000 на сьогодні. Тобто це універсальна технологія, і ну, можливо вибирати між Вестінгаусом і французьким енергоблоком, але тут дуже велике питання також і грошей. Тобто, якщо ми маємо джерело фінансування під американський енергоблок від американського Екзимбанку, звичайно, тут я не бачу проблем з тим, щоб будувати ці енергоблоки. Ви сказали, треба усувати вплив Росії. Україна і від ядерного палива відмовилася, і енергосистема вийшла з цього зв'язку з Росією ще рік тому. І дуже довго вже йдеться про те, що Євросоюз має запровадити санкції проти Росатома, який управляє атомною енергетикою в Росії і має довгі руки і в Європі, та навіть до США дістало Росатом. І йшлося про те, що цей пакет санкцій увійде в 10-й, не увійшов, його вже оголосили. І ось політико пише, що і в 11-му пакеті санкцій обмежень щодо Росатому не буде, тому що дуже проти Угорщина і Франція. Чому так відбувається? Чому змогла Україна переконати Європу, що це кривава енергетика, газ, нафта, вугілля? Чому з атомною енергетикою поки що не вдається? Ну, ми працюємо, і Міністерство закордонних справ працює, всі інститути українські працюють на те, щоб це сталося. І фактично 2 тижні тому президент України підписав указ про введення санкцій проти Росатома і всіх філіалів Росатома, і всіх дочірніх компаній Росатома. І там 200 компаній фактично входять туди, в цей список. Всі, хто займається ядерною енергетикою, і не тільки енергетикою, а також виробництвом ядерних матеріалів, таке інше. І фактично шлях почався. Я думаю, врешті-решт будуть такі ж самі результати, як по газу і по нафті. Також, якщо ви пам'ятаєте, санкції проти нафтових і газових компаній над ними також дуже довго працювали. І фактично обмеження Європи газом ще навесні попереднього року, ніхто би мог сказати, що вони повністю обмежують і фактично закінчить свою залежність від російського газу. Зараз ви бачите, які результати. Те ж саме і з атомною. Генерація Росії насправді має дуже розвинуту атомну галузь. Це була не тільки газова голка. Так, а вони оприлюднили, що вони 200 мільярдів доларів, 200 мільярдів євро на рік вони отримують. Заробляють, так, на оцих своїх внешньоекономічних проєктах в ядерній сфері. Тобто це гроші, які потрібно зупинити, вони через це саме фінансують війну. Це те, чому вони хочуть захопити Запорізьку атомну станцію, в тому числі, тому що вони розуміють, що це дуже прибутковий бізнес. І це дуже великий актив. Один із найбільших активів в атомній енергетиці, який належить Україні. 6 енергоблоків, 6 тисяч мегаватт електрики. Якщо ми нам зараз додати 6 тисяч мегаватт електрики, при тому, що ми повністю збалансовані, ви розумієте, скільки ви могли, наприклад, експортувати електрики в європейські країни при умовах, якщо пропускна спроможність лінії нам би це дозволяло? Ну, не всі розуміють, що таке 6 тисяч. 6 тисяч – це от скільки можна дати світла в містах, наприклад. Це Париж чи це Лондон? Що це таке? Ну, чи Нью-Йорк, може? Знаєте, ну, таке невеличке місто, яких багато навколо Києва, там Бородянка, там, ну, такого роду
Міста вони споживають ну, від 50 до 100 мегаватт всі. 50-100, а тут 6 тисяч. А тут 6 тисяч. Весь Крим, я вам говорив, він споживав 600 мегаватт до того, як... А це в 10 разів більше. Таке місто, як Львів, наприклад, він, я можу помилятися, але я думаю, що вони споживають десь на рівні 200, може 250 мегаватт, щось таке. Тобто це дуже велика потужність, але це ми говоримо про населення, так? Зараз у нас підприємство, промисловість не працює. Якщо б працювала промисловість, тоді цього б нам якраз би вистачало повністю для того, щоб забезпечувати наше промислове підприємство. На вашу думку, російські атомники керують тими терористами, які планують свої дії навколо ЗАЕС, наприклад? Які планували захопити південну українську атомну електростанцію? Ні, фактично вони не керують, вони там як консультанти знаходяться, і після того вони отримують завдання безпосередньо від політичного керівництва Росії через своє керівництво. І вони фактично роблять цю грязну справу на Запорізькій атомній станції, на інших атомних станціях, розуміючи, що вони роблять погано, але... Ну, я думаю, що професіонали розуміють, що, що так не потрібно робити, але вони знаходяться в ситуації також, коли вони причинені політичною системою, і вони фактично кричать «Путін, Путін» і роблять те, що він скаже. Фактично військових не чують і не слухають, і військові атомників, звичайно, і вони просто... З самого початку знаходились на Запорізькій атомній станції як консультанти для військових, які їм говорили, що це не потрібно робити, і стріляти туди не потрібно, і сюди не потрібно, а тут можна. Ось така їх була роль. Ну, вже очевидно, що провалились їхні плани погасити Україну надовго, як би їх там не консультували енергетики, атомники. Ну, вони ще можуть намагатися тут таке. Ну, але от мені здається, що оцей критичний період, на вашу думку, ми вже пройшли. Кудрицький каже, що ми вже на плато. Ну, якщо вони будуть продовжувати обстріли, їм не заважає знов перевести енергосистему, інфраструктуру в той стан, який був. Так? На сьогодні атомні енергоблоки захищають ядерний матеріал. Тобто вони, наскільки вони не були крейзі, да, тим не менше вони не обстрілювали атомні станції безпосередньо за винятком Запорізької атомної станції, де вони робили дуже багато провокацій. Інші атомні станції, ну, вони розуміють, що якщо вони будуть стріляти по ядерному матеріалу, це буде ядерна аварія, і це абсолютно інший рівень відповідальності за це буде. Таким чином, сам ядерний матеріал захищає атомні станції на сьогодні, але вони в будь-який час можуть перейти цю черту, якщо вони будуть обстрілювати атомні станції, звичайно. Вся ця потужність, яка на сьогодні є на атомних станціях, це велика частина від споживання. Вона може бути втрачена, і тоді ми будемо мати дуже великі проблеми. Але в цілому, як на сьогодні, так дійсно на сьогодні ситуація стабілізована. Крім людського фактору, ось цих злочинців, терористів, які зробили з атомної електростанції щит фактично для себе, ще є невблаганні фактори, на яких не можна повпливати. Землетрус був в Туреччині, землетрус. До цього ми бачили землетрус цунамі в Фукусімі, де постраждала атомна електростанція. Україна, переважна частина, знаходиться на українському кристалічному щиті, але південь якраз може відчувати вплив сейсмічної активності у зоні Вранча в центрі, в Румунії. Як наші атомні електростанції захищені? Ну, наш фактично проєкт, він передбачає землетрус до 7 балів, це за шкалою Ріхтера, і тут треба також врахувати те, що от коли ви бачите
інформацію від західних джерел, що в Турції там було 8-9 балів, наприклад, там в інших містах. Це великий землетрус, але вони використовують іншу шкалу, і вона, в принципі, не по Ріхтеру, який враховує фактично енергію землетрусу, а вони враховують по наслідкам. Тобто, пошкодження. Пошкодження, так. Пошкоджені дома, трещини на, там, на землі. От таке все інше. І відповідно від цього нараховують оці бали. Таким чином, на 7 балів наша АЕС розрахована, це саме 9-10 балів по їх фактично шкалі. Тобто, якщо це сопоставити. Таким чином, навіть на той землетрус великий, який був в Греції, наші енергоблоки розраховані по проєкту. Якщо буде 6 балів по шкалі Ріхтера, у нас спрацьовує аварійний захист на всіх енергоблоках, вони переводяться, відключаються від енергосистеми, переводяться в максимально безпечний стан, відповідно. Але на протязі всієї історії роботи блоку спрацювання сейсмічних датчиків не було і спрацювання сейсмічного захисту не було. В тому числі були оці землетруси в Румунії, про що ви зараз нагадали, були тавчки і на Запорізькій атомній станції, але вони не доходили до рівня спрацювання захисту, блоки продовжували працювати. Тобто тут ситуація така, що в цій сейсмічній зоні України на сьогодні наші блоки достатньо захищені для того, щоб протистояти землетрусу. Що стосується Фукусіми, звичайно, там також там було накладання деяких факторів. І фактично землетрус, він пошкодив зовнішнє живлення, і станція перейшла на дизель-генератори. І вона б працювала на цих дизель-генераторах до поновлення зовнішнього живлення, нічого б не сталося. Але сам оцей землетрус, через цей землетрус виникло цунамі. І через півгодини вона дійшла до берега, і ця волна там 25 метрів була, і вона затопила оці дизель-генератори, які саме забезпечують ці аварійні. Саме совокупність цих двох факторів вона призвела до таких важких наслідків. Дякую вам дуже. Це хороша крапка, що принаймні землетрусів ми можемо не боятися в цей шалений, тяжкі, буремні часи. Петро Котян, президент «Енергоатому», був з нами. Мене звати Юлія Галушка. Залишайтесь із «Ми Україна».